На часі проєкт «Сьогодні головне» на Суспільному Поділля. Усіх вітаю. У новий семестр із оновленим меню заходять школи в Україні і на Хмельниччині, зокрема. Чим нові страви і напої відрізняються, чи повинні відрізнятися від тих, що були? І як дається от цей перехід, будемо з'ясовувати із директоркою Департаменту освіти, науки, молоді та спорту Хмельницької обласної державної адміністрації Дар'я Басюк у нашій студії. Добрий вечір. Пані Дар'я, отож, з'являється у школах оновлене меню, але ж це не раптово, так? Абсолютно. Розкажіть, будь ласка, що цьому передувало, от, про цей перехідний період? На сьогодні школа стала амбасадором здорового харчування. Разом з властивою функцією розвитку особистості, навчання, заклади освіти почали займатися надзвичайно цікавим і відповідальним напрямком діяльності – це впровадження, можна так сказати, грамотного харчування, здорового харчування. Насправді це дуже цікаво, але разом з тим достатньо складно і відповідально, оскільки включає багато аспектів. Це аспекти і технологічні, це аспекти дієтичні, це аспекти економічні, правові і виховні, психологічні. І це зараз стає актуальною проблемою, яка піднята першою леді України, пані Оленою Зеленською, підтримана відомими шеф-кухарями, ну, в першу чергу, з відомим Євгеном Клопотенком. І практично кожна громада, кожна школа з 1 січня повинна перейти на нове меню, яке відповідає сучасним вимогам здорового харчування. У цьому періоду передував ще такий, ну, ніби адаптивний, я, можливо, так назву, бо з 1 вересня ж почали так запроваджувати, але там були такі нюанси із бюджетом, із бюджетами громад, бо ж не з 1 вересня вони приймаються. Розкажіть, будь ласка, більше про цей перехідний період. Чи всі в нього включилися, хто повинен був включитися, і, можливо, які виявили нюанси, проблеми? Ну, як будь-яка інновація, здорове харчування, нове меню завжди сприймається 30% абсолютно за, 30% абсолютно проти, і середина, яка приймає такі рішення ситуативні, да, в залежності від ситуації. В Хмельниччині фактично так і відбулося, оскільки багато шкіл і територіальних громад прийняли рішення щодо впровадження здорового меню набагато раніше. І різними шляхами, експериментами в конкретних школах, навчанням, закупку відповідних продуктів, розробку відповідних технологічних карток, відповідних меню двотижневих, чотиритижневих, уже запроваджували в тій чи іншій мірі стандарти сучасного здорового харчування, які перевірені лікарями, перевірені дієтологами, перевірені фактично практикою. Але це було не обов'язково і було багато моментів, де можна було гнучко підходити. Тобто відмовитися, оскільки закуплені ще продукти за старими схемами, за старими меню, за старими технологічними картками. Це було не обов'язково, в деяких не було відповідного обладнання, деякі заклади освіти не мали підготовлених кухарів або фахівців, які би відповідали за розробку меню. І, звичайно, все це дало змогу, от такий підготовчий період дав змогу максимально підготуватися територіальним громадам, закладам освіти Хмельниччини до того, щоб 1 січня бути достатньо готовими для того, щоб наші діти харчувалися здоровою їжею, корисною їжею і, саме головне, смачною їжею. Так. Скажіть, пані Дар'я, чи це означає, що у той гнучкий такий період підготовчий минув, з 1 січня уже всі школи зобов'язані перейти? Саме так. Про це говорить 305-та постанова Кабінету міністрів України. Так, але ви ще вживали, що повинні перейти. Це означає, що все ж таки не всі ще зуміли перейти школи в області? Практично всі заклади освіти, дитячі садочки, школи, рекомендовано закладам професійно-технічної, фахової, передвищої, вищої освіти запроваджувати нові стандарти. У 305-й постанові чітко прописано нормативи продуктів, прописано вимоги до калорійності, до співвідношення білків, жирів і вуглеводів. І також на сайтах відповідних міністерства, зокрема Міністерства освіти, Міністерства охорони здоров'я, Держпродспоживслужби, є рекомендації щодо меню, щодо технологічних карток. І завдяки сучасним технологіям немає проблеми у будь-якій територіальній громаді використати цей інформаційний матеріал, запровадити відповідні тендерні процедури закупівлі продуктів і впровадити чотиритижневе меню. Звичайно, Хмельниччина в цьому плані рухалася разом з усією Україною. І ми от останніх півроку
року вживали багато заходів для того, щоб дійсно заклади освіти, керівництво закладів освіти відчувало себе готовим. Слід сказати, що Міністерство освіти і науки України провело семінари, отакі навчально-мотивуючі, демонстративні, да, де ми могли подивитися, навчитися, проконсультуватися щодо впровадження здорового меню по всім регіонам України. І в тому числі наша область також їздила на такий чудовий семінар, майже 70 представників управління відділів департаментів освіти, представників закладів освіти взяли в ньому участь і могли направду переконатися в тому, що є правова підтримка, в тому, що є підтримка кадрова, в тому, що є підтримка технологічна, тобто можна порадитися. І, звичайно, приємною новиною, яку ми почули тоді на початку листопада 2021 року, що буде виділена спеціальна державна субвенція на модернізацію харчоблоків. Адже будь-хто знає, що готувати сучасні страви – це потрібно не тільки мати хороші продукти, але ще відповідне обладнання. І, звичайно, така субвенція, вона заходить на Хмельниччину в 2022 році. Що стосується роботи нашого департаменту, ми, звичайно, також провели навчання спільно з фаховими технологами, спільно з представниками Держпродспоживслужби, оскільки ми розуміли, що кадри, в принципі, будуть вирішувати все в цій ситуації. Ми провели навчання щодо закупівлі продуктів, правильного оголошення тендерної процедури, правильного виставлення якісних вимог, розробки 4-тижневого меню, опанування технологічних карток. І кухарі готували цікаві нові страви, вчилися їх правильно оформляти, правильно подавати, тому що для дітей це дуже важливо, ну, в принципі, як і для всіх. А фахівці, дієцестри, заступники директорів відповідні, вони вчилися розробляти 4-тижневе меню і за необхідності його погоджували. Таким чином, в принципі, ну, я вже не кажу про такі загальнодоступні ресурси, як Прометеус, наприклад, як, ну, вже зазначені сайти. Повна була підтримка зі боку Держпродспоживслужби Хмельницької області. Тобто всі, хто були в тому зацікавлені, а я думаю, що такої людини, яка не була би зацікавлена в здоровому харчуванні дітей, її просто немає, всі отримували доступ до необхідної інформації. Пані Дар'ї, з того, що ви розповіли, я зрозуміла, що можливості навчитися і запроваджувати були. Усе ж таки уточню, чи всі ними скористались. Якщо мої колеги з Діджиталу напишуть у заголовку, що Дар'я Басюк сказала, що всі школи в області перейшли на нове меню, це буде правильно? Якщо ми говоримо про виконання постанови Кабінету міністрів, так, з 1 січня, і це буде контролюватися і Державною інспекцією якості освіти, і Держпродспоживслужбою, всі повинні перейти на 4-тижневе меню за новими технологічними вимогами. Усе ж таки повинні. Повинні, так. Так. Що стосується нового меню? От розкажіть, будь ласка, які продукти або страви от точно повинні бути у складі цього меню і у складі цих страв, а які от точно повинні бути виключені? Ну, перш за все, ну, такий загальновідомий, да, показник – це зниження норми споживання солі і цукру. Я думаю, що тут ніяких, ну, не може бути моментів дискусійних. Дійсно, відсоток солі, він зменшується від, до 1-1,5 грами на добу. Це, дійсно, зараз він трошки вищий, але з часом впровадження цього здорового меню стосовно споживання солі і цукру, ми можемо бути впевнені, що це зменшується. Так само зменшується споживання хлібобуличних виробів. Якщо ми говоримо про позитиви, це, звичайно, свіжі ягоди, свіжі фрукти, свіжі овочі, великий відсоток приготування страв з овочів і фруктів. Це постійне вживання, щоденне вживання високоякісних білків, це і м'ясо, звичайно, яйці, риба, тобто все те, що необхідно для розвиваючогося організму, який розвивається, дитячий організм. Що із того, що було у меню, точно не повинно бути? Виключаються практично смажені продукти, виключаються консерви, виключаються дуже багато солодощів. І я думаю, що, ну, я вже про такі речі, як чіпси, газовані напої, взагалі не говорю. Але повірте, що, ну, скажімо, практика говорить про те, що вони також в школах іноді вживалися, ну, не в меню, але це було доступно. В буфетах шкільних. Але в шкільних буфетах. Зараз по здоровому харчуванню ці речі виключені. І дійсно, ми, скажімо так, даємо підростаючому поколінню можливість навчитися грамотно
правильно харчуватися, що, мабуть, зараз так само важливо, як і цифрова грамотність, екологічна грамотність та інше. Учора школярі повернулися із канікул, а з яким меню їх зустріли у Старокостянтинівських школах, учора довідувалась наша колега Світлана Поробок. Жодних консервів, ковбас, сосисок, картопляне пюре раз у 5 днів, котлети і відбивні з курятини, хліб лише цільнозерновий, в раціоні більше каш, овочів і фруктів та молочки із пастеризованого молока, розповідає кухар Старокостянтинівської 7-ї школи Тетяна Македонець. Цукру, мід теж по мінімуму, солі теж по мінімуму. Немає скарг, не було, і батьки задоволені. Чи до вподоби така їжа дітям, запитуємо чотирикласницю і семикласника, які, кажуть, щодня харчуються в шкільній їдальні. Я в їдальні люблю їсти все. Молочну кашку, салат з бурячка, чесно. В їдальні здоровіша їжа, ніж можна придбати в якомусь магазині, смачно приготовано. Реформа торкнулася і шкільного буфету. Тепер тут не продають солодкого печива чи солоних сухариків, заборонена газованка. Натомість, каже, відповідальна за харчування в цій школі Богдана Миропольська – пастеризовані соки, свіжі яблука, банани та випічка власного виробництва. Це досить важко, але ми знайшли вихід. Ми виготовляємо булочки власного виробництва з низьким вмістом цукру. Ця школа, як і всі міські школи Старокостянтинівської громади, близько 10 років тому перейшли на аутсортинг, говорить заступниця начальника відділу освіти Галина Побережняк. Це аутсорсинг, коли харчоблоки навчальних закладів були передані в оренду приватним підприємцям, операторам ринку. Розповідає, у громаді ще 18 сільських шкіл і наразі вони готують їжу на своїх харчоблоках, пропонуючи мономеню. Я нагадаю, ми працюємо наживо. І якщо у вас з'являються запитання, будь ласка, телефонуйте у студію або пишіть у коментарях під прямою трансляцією у Фейсбук. Пані Дар'я, чи усі школи в області перейшли на аутсорсинг? Чи є аутсорсинг? Чи це така обов'язкова умова? Ні, звичайно. Школа і територіальна громада, засновники ж закладів освіти, територіальні громади повинні обговорювати це питання, вивчати і приймати рішення, яким чином буде організація харчування. Тобто це може бути харчоблок в кожній школі, це може бути централізований харчоблок і в Старокостянтинові було організовано кейтеринг, тобто зараз ще аутсорсинг, да, тобто є оператор ринку, а також планується організувати кейтеринг, тобто тоді, коли буде єдина централізована фабрика-кухня, і з неї буде розвіз в відповідному посуді, відповідному обладнанні страв, які по різним закладам освіти. Хотіла б пізніше цей сюжет, але оскільки ви вже згадали про кейтерінг, були наші колеги, Вікторія Мельник була у Старокостянтинівській громаді у грудні, і деякі школи перейшли на кейтерінг ще з вересня. От подивімось її сюжет і продовжимо розмову. Добре. До Поповецького навчально-виховного комплексу привезли обіди для школярів. Гаряча їжа зберігається у спеціальних бачках, розповідає підсобна робітниця Мирослава Загоруйко. Жінка насипає та роздає їжу дітям. Першими обідають молодші класи. За словами Мирослава Загоруйко, вони замовили 26 порцій картопляного пюре та м'ясні нагетси. Старші класи – це плов і картопляне пюре по 6 порцій. Їжу для школярів у Поповецькому навчально-виховному комплексі не готують, розповідає його директорка Інна Болкун. З вересня готові обіди дітям доставляють із Старокостянтинова. Готують їх в школі номер 7, каже Інна Болкун. За її словами, на кейтеринг перейшли, бо не могли знайти кухаря. Нам десь приблизно в 13:00 кухар наш скидає меню, яке буде на наступний день. Ми це меню скидаємо у групу Viber. Відповідальна за харчування скидає для них меню і дітки. Бачите, за цей час, за який для них наданий, обирає, що вони хочуть замовити. 45 дітей харчуються у Поповецькому навчально-виховному комплексі, каже його директорка Інна Булкун. Мати шестикласниці Наталія Тагаєва розповідає, як сприйняла таку організацію харчування. Ну, батьки, вони завжди якось з осторогою до всіх нововведень, приходять, тому що переживають, чи воно так буде краще, чи не буде краще. Харчування різноманітне, дитина має змогу сама обирати собі страву. Ми задоволені. Доставляти готові обіди планують в усі сільські школи та садочки Старокостянтинівської територіальної громади, розповідає заступниця начальника управління освіти Старокостянтинівської міської ради Валентина Янцюк. За її словами, така організація харчування має запрацювати з початку наступного року. Вводять її, бо є проблеми з доставкою сирих продуктів. Заклади
сільської місцевості переважна кількість, вони малокомплектні. Особи, які беруть участь у тендерах, вони не хочуть в них приймати участь через те, що вони не хочуть займатися цією доставкою. В деякий заклад потрібно кожен день по літрі, по два доставити молоко. За словами Валентини Янзюк, у школах планують залишити по одному працівнику, який роздаватиме їжу та митиме посуд. У Сахновецькій загальноосвітній школі в їдальні зараз працюють троє людей, розповідає заступниця директора з навчальної роботи Ірина Смірнова. Готують їжу у школі. За її словами, харчуються 130 учнів за типовим меню. Ми бачили, що прийшов наказ. І наскільки ми зрозуміли, що їжа буде довозитися у школи, в термосах і буде тут роздаватися. Як розповіла Валентина Янзюк, обладнання, де діти обідають, у школах залишать. Те, що використовується для приготування їжі, при потреби передадуть в інші школи. Вікторія Мельник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Нагадаю, сюжет грудневий, і там йшлося про те, що на кетеринг з початком наступного року мають перейти усі школи в Старокостянтинівській громаді. Цей рік уже настав. Чи не вніс він якісь корективи? Чи не змінилися плани? Так усе і має бути. Ми спілкувалися з головою Старокостянтинівської ОТГ, з представниками відділу освіти. І насправді це цікавий пілотний проект, який зараз реалізується на Хмельниччині. В чому його переваги? Переваги, по-перше, економічні, технологічні і кадрові. Да? Ми бачимо, замість багатьох дрібних харчоблоків створюється єдиний потужний з сучасним обладнанням, і це дає змогу як мінімум капітальні видатки достатньо сильно економити. Якщо середня вартість харчоблоку 5 мільйонів гривень з ремонтом і сучасним обладнанням, яке необхідно для здорового харчування, то ми можемо собі уявити, яку кількість ресурсу Старокостянтинівська громада зекономила і може вкласти в на менш цікаві інші проекти. Друге, звичайно, що це економія кадрового ресурсу, тому що на кухні має працювати мінімум 3-4 особи, тобто і кухарі, і помічники кухарів, а вони залишають одну особу, яка буде займатися фактично обслуговуванням учнівського контингенту. Ну і третій момент, що реально це буде величезна економія технологічних ресурсів, обладнання, електроенергії, води, да, яке дасть змогу оптимізувати видатки по харчуванню на освіту. Є один нюанс, оскільки термін доставки від харчоблоку централізованого до закладу освіти не повинен перевищувати одну годину. І також потрібні відповідні автомобілі і відповідне обладнання, яке дасть змогу підтримувати температурний режим. Але при дотриманні цих вимог громадою були зроблені розрахунки, придбано необхідне обладнання, і вони зараз практично повною мірою охоплюють заклади дошкільної освіти, загальної середньої освіти, кейтерінгу. Цей досвід, я думаю, можна поширювати, ми його будемо вивчати, і якщо він покаже свою життєздатність протягом як мінімум одного навчального року, я думаю, що ми його будемо рекомендувати усім. Але зазначаю, що це кожна територіальна громада повинна прорахувати для себе з огляду на кількість шкіл, на потреби, кількість учнів, потреби їх у харчуванні. Як ви бачите, тут застосовані і інформаційні технології. Дуже приємно вибрати страву, да, яку ти хочеш саме сьогодні. Дуже добре, що вони подаються, ну, тут в даному випадку досить така традиційна подача, але це може бути дуже цікаво. Цікавий сучасний посуд, пластиковий, одноразовий, він також має багато переваг. І все це… Які недоліки, якщо пластиковий? Ну, просто пластик відповідний, тобто не такий побутовий, да, який ми часто вдома використовуємо. Це має бути пластик, який відповідає стандарту, і він тоді в ньому може зберігатися і подаватися, певний час, звичайно, зберігатися і подаватися харчові продукти. Як на мене… Частково це може бути застосовано у великих містах, частково це може бути застосовано в невеликих територіальних громадах. Але, знову-таки, це вимагає економічного прорахунку і відповідного правового рішення, політичного рішення активу громади. Те, що стосується Старокостянтинівської громади, йдеться про те, що кетерінгом має займатися один оператор ринку, чи це можуть бути різні? Я думаю, що це буде знову-таки рішення громади. Наскільки ми зрозуміли сюжету і спілкувалися, це один оператор ринку. Але це не, ну, не до, ну,
скажімо так, не є такі великі обсяги. Якщо ми говоримо про місто Хмельницький, да, населення якого декілька сотень тисяч, якщо ми говоримо, наприклад, про місто Київ, ну, як да, еталон, то, звичайно, що там не може бути один оператор ринку апріорі, взагалі конкуренція – це є гарний прискорювач прогресу, тому я думаю, що добре, коли є декілька варіантів. Ми говоримо про нове меню. Як із ним визначаються у школах, у громадах? Це є розроблені типові меню, чи усе ж таки із запропонованого набору продуктів можуть в кожній громаді чи школі самі готувати, що хочуть? Я думаю, пам'ятають мами, і вже з досвідом, що колись була така книга «Вкусної здорової піші». Ті, хто вчилися на технології, вони знають стандартний збірник рецептур. І вони себе виправдали, да? Але, як то кажуть, 20 років готували одне і те саме, тепер ми 20 чи більше років це все їли, а тепер прийшли нові вимоги, прийшли нові продукти, і необхідно змінювати систему харчування. І якраз Євгеном Клопотенком, спільно з робочою групою, куди входили лікарі, дієтологи, технологи, були розроблені нові страви, тобто нові технологічні картки. Іноді це були традиційні страви, але модернізовані, впроваджені нові технології приготування, впроваджені додаткові інгредієнти, які покращили якість самої готової страви. І вони були викладені на відповідних ресурсах. Ми на Хмельниччині спільно з викладачами професійного училища сфери послуг, викладачами інших закладів освіти вивчали це меню і практично його готували. Тобто, хто хотів попробувати, як це на практиці виглядає, ми створили такі можливості. Що стосується меню, воно знову-таки затверджене Держпродспоживслужбою, і якщо приймає рішення заклад освіти, що він не відступає від цього 4-тижневого меню стандартного, він його може спокійно застосовувати. Тобто не треба проявляти, скажімо так, ніякого креативу. Ну, таке рідко буває в закладах освіти. Освітяни завжди такі народотворчі, і завжди хочеться щось проекспериментувати. Те, що найбільше підходить дітям, те, що їм подобається, да, щоб вони себе відчували комфортно і хотіли посмакувати те, що їм пропонується в шкільних їдальнях. То, коли розробляється новий варіант з шкільного меню, ну, скажімо так, індивідуалізований, він потребує погодження в Держпродспоживслужбі. Там є відповідні фахівці, які консультують і, скажімо, погоджують це меню, яке потім запроваджується в закладі освіти. У тих школах, які вже перейшли на нове меню, чи маєте вже такий фідбек від тих, хто його споживає? Що кажуть діти? Як реагують? Ну, фідбек достатньо різний. Да? Одні сприймають це з захопленням. Тому що зараз багато дітей, вони від природи вегетаріанці, вони від природи якось налаштовані на здорову їжу. Я дивлюся по своїм знайомим, по своїй родині. Багато дітей реально не хочуть споживати, ну, умовно кажучи, так, нездорової їжі. Є, кажуть, що в школі з'явилися, значить, запаси продуктів, тобто, що батьки передають дітям там сіль у стіках, цукор у стіках, там якісь булочки. Навіть такі є речі. Кажуть, ой, ми там перші рази все викидали, якісь страви взагалі не сприймалися. Насправді, смак цих страв не є достатньо для нас таким типовим, да? Тому що ми, як українці, десь звикли до трошки жирної їжі, до смаженої їжі, ми любимо булочки, пельменьки і таке інше, все, що з білого борошна готується. Тут реально зроблений різкий акцент на цільнозерновий хліб, на овочі і фрукти. І я думаю, і розумні кухарі, вони просто модернізують ці страви відповідно до вимог і пропонують дітям те, що їм найбільше подобається. Ну, так, як робить будь-яка господиня. Да, можливо, не всі експерименти вдалі. Я чула від директорів, що були такі страви, які зовсім не користувалися попитом, але в більшості випадків всі вже до цього адаптуються і використовують переваги здорового меню. Перейдімо до ціни питання. От пані Ольга запитує під нашою трансляцією. Нам повідомили, що сніданки у початковій школі будуть коштувати по 15 і 25 гривень, а були безкоштовними. Чого це раптом? Ну, взагалі є поняття середня вартість одноразового харчування. І вона взагалом по Україні коливається десь в межах 20, середній показник 20-22 гривень. Це дані минулого року.
На Хмельниччині цей показник, на жаль, достатньо низький. Тобто ми мали громади, які вартість одноразового харчування складала десь 11 гривень, і були громади, які виділяли на харчування дітей 25-27 гривень. Ми, з врахуванням індексу інфляції, з врахуванням здорожчання продуктів, ми розуміємо, що середня вартість одноразового харчування – це десь буде 22-25 гривень. І далі територіальна громада приймає рішення про те, чи буде вона фінансувати те харчування одноразове, чи не буде. Як правило, це залишається у початковій школі, де сніданки дітям будуть безкоштовні. Але, знову-таки, це буде рішення засновника. І уточню тоді стосовно обідів. Ви згадали про цільнозерновий хліб, можу порівняти, що він дорожчий за звичайний. Інші там пропонуються кускус, інші речі, які дорожчі за звичайні крупи. Чи це позначиться на вартості харчування для батьків? Загалом вартість здорового харчування, якщо брати за ціни минулого року, вона стала нижчою. Але тому, що зменшились норми споживання продуктів, зменшилася кількість дороговартісних продуктів. Але разом з тим з'явився сегмент досить дорогий – це спеції, наприклад. Разом з тим, все рівно ж ми знаємо, є інфляція, є здорожчання продуктів. І загалом вартість одноденного харчування, одноразового харчування, я думаю, що зросте. За нашими прорахунками, вартість одноденного, триразового харчування для учнів загальної середньої школи, це буде складати десь в межах 120-130 гривень. Звичайно, що це буде залежати від контингенту дітей, від їх віку диференційовано, але в середньому така цифра. На реконструкцію харчоблоків у цьогорічному обласному бюджеті передбачено у рази більше, ніж торік. Про це розповів заступник голови Хмельницької обласної державної адміністрації Володимир Юр'єв. У попередньому році, 2021 році, було освоєно більше півмільйона гривень на реконструкцію, на закупівлю обладнання. В цьому році на реконструкцію харчоблоків ми виділяємо 3 мільйони 800. На сьогодні вже запланована реконструкція шкіл Чемеровецької територіальної громади, Донеєвецької, Кам'янець-Подільської, Ямпільської. Сьогодні наші школи вже починають працювати по новій системі ХАСП. 23% шкіл вже перейшли в систему ХАСП по харчуванню. Плануємо в цьому році ще близько 30% шкіл теж перевести в систему ХАСП по харчуванню. Що таке ХАСП і що це дає школярам насамперед? Система ХАСП – це система безпеки і якості харчових продуктів. Вона, скажімо так, ґрунтується на засадах здорового глузду, але вона має достатньо жорсткі вимоги. Там є 21 крок, 21 критична точка, за якою ми контролюємо якість харчових продуктів. І з одного боку все абсолютно просто, тобто ти, наприклад, використав ложку для того, щоб продегустувати страву, чи вона там готова, чи інша, і ти мусиш її вже все більше не використовувати. Ти повинен обов'язково використовувати, наприклад, термощупи. І багато таких речей, які прописані безпосередньо в вимогах цього ХАСП. Насправді, опанувати систему ХАСП з точки зору вимог організації роботи харчоблоку є достатньо просто, оскільки є багато навчальних курсів в інтернеті, і ви його просто відкриваєте, опановуєте, здаєте на сертифікат. Але на практиці є дуже багато нюансів, насправді дотримуватися яких вимагає зусиль і технологічних, і матеріальних, і психологічних. Тобто, наприклад, це має бути відповідна площа приміщення харчоблоку і безпосередньо обідньої зали. Це має бути відповідне обладнання, яке також повинно відповідати і сучасним вимогам, і технологічним вимогам, і бути пристосовано до тієї кількості учнів, до того обсягу виготовлення кулінарної продукції. Пані Дар'я, перепрошую, дивлюся, дуже мало вже часу залишилось, не зможемо дуже зупинитись саме на цій системі. Коли слухала пана Юрія, пригадала сюжет моїх колег минулорічний про школи, які стоять, школи у наших громадах, які стоять зараз пусткою, а вони там із поміненими вікнами, із дахами перекритими. І ресурс вкладався, але фактично в нікуди.
Як вважаєте, чи не може такого бути? Або, можливо, знаєте про якісь запобіжники? Я до чого веду, що от оті мільйони будуть вкладатись у харчоблоки, в їх реконструкцію, а потім от вирішить перейти всі, оцей скейтерінговий проєкт виявиться вдалим, наприклад, і виявиться, що ті мільйони теж були вкладені в нікуди. Чи може таке бути? От там в Ямпільській громаді, в Донаєвецькій чули, що планується в Кам'янець-Подільській. Дуже доречне запитання. Дякую вам. Це, може, якби на інший рівень управлінські організації здорового харчування перейшли. Насправді є декілька джерел фінансування модернізації харчоблоків. Да, ми розуміємо, що є державний бюджет, і це вже озвучена мною субвенція спеціально на модернізацію харчоблоків. Порядок цифр, які виділяються на один заклад освіти, це порядка 5 мільйонів, як я вже зазначив. Тобто це передбачає і ремонт приміщення, і закупку сучасного обладнання. Ну, якщо ми говоримо про обладнання, то розуміємо, що один параконвект автоматки є універсальним і дуже класним помічником на кухні, то він коштує від, ну, десь, скажімо так, умовно 200 тисяч і вище, да? Тобто в залежності від виробника, в залежності від потужності. Державна субвенція поставила чіткий запобіжник в такому нецільовому використанню. Ці харчоблоки, фінансування цих харчоблоків буде лише в опорних школах, які мають кількість учнів 400+. Тобто, фактично, по Хмельниччині не така велика кількість шкіл може відповідати даним вимогам, ну і плюс ще інші, які будуть зазначені. Все ж таки, якщо вони все одно вирішать, от переобладнають все, а вирішать перейти на кетерінг. Чи такого не може бути? Вони можуть, але далі друге джерело фінансування – це обласний бюджет. Обласний бюджет має, обласна рада має, є засновником закладів освіти і, звичайно, приймається рішення відповідно до того, який статус і яка потреба цього закладу освіти. Як правило, тут є спеціалізовані, спеціальні заклади освіти, і вони вже ніяким чином не будуть модернізовані, оскільки це діти з спеціальними особливими потребами або спеціальними, скажімо так, обдаровані з певними нахилами, талантами. І далі є територіальна громада, яка також фінансує модернізацію харчоблоків. І територіальна громада вивчає свою ситуацію і прописує собі стратегію, наприклад, на 3-5 років, і повинна бачити перспективу. Який смисл? Чи вставити один потужний харчоблок і організовувати кейтеринг, як, наприклад, Старокостянтинів, чи, можливо, іти шляхом створення в кожній школі великого харчоблоку, але це школи, які мають, наприклад, понад 1000 учнів, як це є в місті Хмельницькому. Дякую, пані Дар'я, за роз'яснення, за участь в нашому етері про нове шкільне меню і про нові підходи в організації харчування у школах. Ми спілкувалися із директоркою Департаменту освіти, науки, молоді та спорту Хмельницької обласної державної адміністрації Дар'єю Басюк. Усім дякуємо за увагу і гарного вечора.